Миколаїв колядує. На старий новий рік у нашому місті колядки та щедрівки лунали повсюди від центральної площі до громадського транспорту. Винятком не став і російський драматичний театр, на сцені якого пройшов дводенний різдвяний концерт «Весела коляда». Колядки привезли з різних куточків України. До Миколаєва на коляду приїхало понад 1500 учасників. Грали, співали, танцювали, одним словом, показували усі свої таланти. Різдвяний концерт «Весела коляда» пройшов у рамках великого міжнародного дитячого фестивалю мистецтв «Бравісімо Фест». Його організатори Діта Комар розповідає, ідея об'єднати коляду у неї була давно. Нарешті спільно із керівниками Російського драмтеатру та Федерації аматорських миколаївських театрів її вдалося втілити у життя. Миколаїв колядує, вся Україна колядує. І ми вирішили об'єднати цю коляду, тому що ми єдині, у нас колядки хоч і різняться в регіонах, кожному по-різному колядують. І ми вирішили, щоб всі колядники заспівали разом єдиною колядою. Давно була мечта, щоб створити іменно фестиваль коляди, фестиваль возрождения народних традицій. І дуже приємно, що такі, як сказати, рождественські зустрічі на Старий Новий Год, на Василя і на Маланки у нас відбуваються вот такі события в стінах нашого театру. Різдвяний концерт тривав 2 дні, протягом яких на сцені лунали найрізноманітніші колядки та щедрівки. Народні, авторські, оригінальні та у сучасній обробці. Разом із миколаївцями на одній сцені колядували учасники із Вінниці, Києва та Херсону. Фіналістка телепроекту «Голос діти-2016» Тетяна Олексієнко привезла до Миколаєва 2 колядки. Одну розповідає, для неї написала її вчителька. Її колега Вікторія Кособрудова так само заспівала 2 пісні. Одна із них – відома колядка Леонарда Коена «Алелуя». Миколаївська сцена суперова, глядач дуже гарний, дуже тепло приймали не тільки своїх дітей, а й нас, гостей. Чимало учасників, які зібралися на коляду, відомі не тільки в Україні, але й за кордоном. Поспівати приїхали як молодіжні колективи, так і зовсім маленькі діти. Наймолодшим учасником різдвяного концерту став ансамбль «Краплинки» Миколаївської дитячої музичної школи номер 3. Ми репетирували з ансамблем почти кожен день. Мені подобалось виступати, і я перший раз на сцені цей. Мені дуже сподобалося виступати. Так цікаво, коли всі на тебе дивляться, але мені трошки страшно. Мені дуже сподобалось, як я виступила. Це було вперше і дивовижно. Учасники виклалися на повну, тож заслужили не тільки любов та оплески глядачів, але й наколядували запрошення на міжнародний дитячий фестиваль мистецтв «Бравісімо Фест», який відбудеться у Миколаєві у червні цього року. По завершенню різдвяного концерту колядники понесли веселу пісню в люди. Зокрема, завітали до костелу Святого Йосифа та заколядували для парафіян греко-католицької громади.
миколаївців засіяли на щастя, на долю та довгі літа та пообіцяли зустрітися уже влітку на фестивалі мистецтв «Бравісімо-фест». А різдвяний концерт «Весела коляда» організатори планують не тільки продовжувати, але й розширювати, аби дійсно об'єднати всю Україну. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для «Об'єктиву».